Вас вітає погода на Сімоні. Дізнаємось про температуру за вікном 31 липня в суботу. В більшості областей переважатиме суха, малохмарна погода. Хіба що незначні укуси фронтів спровокують у суботу короткі дощі на заході та сході України. Домінуватиме спека. На заході 31 із плюсом. Небо буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами. В Закарпатті – дощ, гроза. В північних областях – плюс 32. Ясна погода може ввечері змінитись на хмарну, без опадів. У південних областях опадів також не буде, переважатиме малохмарна погода – 30-32 із плюсом. В східних областях до 31 мінлива хмарність, подекуди по регіону пройдуть дощі із грозами. В центральних областях – плюс 33, вдень хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятись. 31 липня в Києві на небі не буде жодної хмаринки, без опадів в столиці України – плюс 19 вночі і вдень 31 вище нуля. В Харкові 31 липня вранці небо буде ясним, вдень затягнеться хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Опадів не очікується, 19 градусів вночі і до 31 вдень. Вітер північний слабкий. В Харківській області в суботу мало хмарно, без опадів спекотно, вночі 19, а вдень до 32. За народною прикметою, якщо липень був спекотний, зима буде морозною. Пожовкли верхівки беріз, осінь буде ранньою. За місячним календарем час активності, руху вперед, вгору. У роботі і здійсненні планів можна розраховувати на підтримку однодумців. Досить продуктивною виявиться колективна робота. Сприятливо розширювати масштаби діяльності. Особливий день для людей творчості і мистецтва. Він підходить для проведення творчих вечорів, концертів, виставок. Для здоров'я рекомендуються ванни, душ, обливання, фітотерапія. Одним словом, будь-яке фізичне і духовне очищення. Погода на Сімоні бажає гарних прогнозів, здоров'я та злагоди в родинах.